Ірина Коваленко, заступник начальника відділу еколого-просвітницької роботи, працює в зоопарку більше 15 років, займається педагогічною, методичною, просвітницькою діяльністю. З 2005 року на території зоопарку проводить заняття для дітей з інвалідністю. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ви, мабуть, рання пташечка, так? Доводиться часто вам рано прокидатися чи ні? Ну, зазвичай так. Зазвичай можна так сказати, що я до жевренки відношусь. Сьогодні будемо говорити з вами про птахів. От багато хто знає, що в нас є багато птахів, які залишаються, є птахи, які відлітають в теплі краї. Сьогодні будемо згадувати їх. Особливо цікавить птахи півдня України. Тому що я так розумію, що, можливо, зі зміною клімату є птахи, які адаптувалися до нашої зими, можливо, залишаються у нас. Сьогодні будемо говорити на такі глобальні теми. Давайте розпочнемо з того, взагалі, які птахи залишаються, які відлітають. Ну, звичайно, відлітають, наприклад, комахоїдні птахи, всі знають, ластівки або серпокрильці, це вони, птахи мабуть, перелітні. Першими, вони одні з перших відлітають, і вони прилітають вже тоді, коли настає вже стабільне тепло. Тобто, якщо вже з'явилися ластівки і серпокрильці, то вже точно не буде заморозків, не буде холодів. Звичайно, відлітають такі птахи, як, наприклад, лелеки, оскільки їхня кормова база також взимку відсутня. І ми от зараз же лелеки прилітають, але от бувають іноді, що лелеки попадають і в халепу. Вони прилітають, як минулого раніше. Раніше, так. А в нас ще можуть бути і сніжні покрови, і, ну, тоді доводиться їм допомагати цим птахам. Ну і, звичайно, є птахи, які в нас зимують. Це і синантропні види, дуже багато в нас зараз видів, які, ну, всі знають, і вранові це, і ті самі горобці. Вони знаходяться у нас в місті. І хижі птахи, наприклад, вони також зимують. Водоплавні птахи, багато з яких вже зараз лишаються у нас зимувати. Ось, наприклад, лебеді, так? Тому що в цьому році, зокрема, був ажіотаж. Знову лебеді залишились, не всі, звичайно, але є ті, які вирішили, що у нас зима не така сувора, так? Вирішили залишитися. Я знаю, що до зоопарку також декілька волонтерів віддавали вам декілька лебедів. Так, є в нас зараз лебедь, чому надана медична допомога, але тут хочу сказати, що, ну, до зоопарку диких птахів, взагалі диких тварин, треба приносити, привозити лише в такому випадку, коли вже, ну, зовсім немає іншої можливості їм допомогти. Оскільки птах, який звик до просторів, який звик до неба, який звик до води, він не дуже добре почувається в зоопарку, він в замкнутому приміщенні, він погано їсть зараз, той лебедь, який знаходиться. Тобто, якщо є можливість просто його там трошки погодувати, просто перетримати десь і потім вже відпустити, якщо він не поранений, то, ну, краще йому буде на свободі, оскільки птахи і звірі з дикої природи, вони не тільки не звикли до умов неволі, але вони ще можуть і бути при доступі, наприклад, якихось захворювань. Тобто дикі птахи, вони ж літають де завгодно, вони можуть мати якісь захворювання, у них імунітет більш сильний, ніж у птахів, які виросли в неволі. Ну, не дуже добре приносити, привозити нам тварини, якщо вже іншої можливості немає, якщо тварина поранена, то так. Але якщо вона просто потребує якийсь період у сильні морози десь її перетримати, випустити, це буде краще. Краще відділити від всіх решта птахів, так? Ну, звичайно, зараз він відділений, він знаходиться на карантині на ветеринарній лікарні. Яка його доля? Ви його випустите у світ, скажімо, ну, так? Ну, наскільки я знаю, він трошки там травмований, можливо, він буде на експозиції. Тобто зараз він знаходиться на лікарні, він не дуже добре їсть, його доводиться годувати, так, наскільки я знаю, насильно. Птахам з дикої природи, я ж кажу, в неволі. В зоопарках зараз утримуються тварини, які вже багато поколінь є тваринами зоопарків. Вони розмножуються в зоопарках, вони розводяться в зоопарках, тобто вони не знають іншої якоїсь місця мешкання, їм у нас добре. А от дикі птахи, ну, краще такого не робити. Зрозуміло. Поступово змінюється клімат. От, чи є птахи, які ламають стереотипи? От, ми звикли, що вони відлітають в теплі краї, а вони навпаки залишаються. Чи може це в нас... Я можу розказати іншу історію. Є птахи, наприклад, які в зв'язку з потеплінням, вони, наприклад, були більш північнішими птахами, але зараз вони от, в зв'язку з зміною клімату, в зв'язку з підривом кормової бази, або ці інвазії, вони можуть якісь інші мати причину. Наприклад, горіхівка. Це така пташка, вона родич ворони, родич крука, і вона взагалі живе у хвойних лісах. В Україні вона живе в Полісі, живе в Карпатах. Але в цьому році спостерігається інвазія цих птахів в усій Україні. Або інший приклад – шпаки. Ну, шпаки, ви знаєте, вони завжди були перелітними птахами. Вони відлітали, а в нас з'являлися вже навесні. Рано, але навесні.
пісні. Зараз в містах дуже часто можна зустріти зимуючі зраї шпаків, які знаходять собі місця, де вони можуть харчуватися. І вони, ну, не всі, звичайно, але вони можуть ламати стереотипи і знаходитись в нас взимку. Давайте тепер поговоримо, мабуть, про те, як взагалі, мабуть, наші предки зустрічали птахів. Адже для них це також було і справжнє свято, тому що є багато народних традицій, пов'язаних з цими взагалі дійствами. Є багато прикмет, от, зокрема, от побачити шпака, означає, що все, весна вже прийшла. Прийшла весна. Так, звичайно, приліт птахів, як ми вже згадували, Оксир Покриттів тих самих, вже гарантував теплу погоду, вже гарантував, що посіви не загинуть, вже гарантував, що городина не замерзне. І, звичайно, люди закликали, люди раділи прибуттям птахів. Пекли жайворончиків, наприклад, з тіста, діти зустрічали птахів, робили мотанок у вигляді пташок, прикрашали оселю для того, щоб, ну, швидше зустріти птахів. Ігри, обряди, пісні. Це все можна побачити в нас на нашому святі. Mm-hmm. Ну, звичайно, воно буде свято, не повністю фольклорне, оскільки в нас свято Міжнародний день птахів буде у нас 30 березня. Mm-hmm. Це традиційне зоопарківське свято. В цей день ми розказуємо про необхідність охорони птахів, про їх значення в природі, в житті людини. Але в нас буде і майстер-класи, ну, з тих самих, наприклад, мотанок з пташок. Ми будемо згадувати традиції зустрічі птахів. Тобто на це свято ми запрошуємо всіх наших відвідувачів. Нагадуємо, що свято відбудеться 30 березня о 12:00. Ну а на майстер-класи ви можете прийти трошки раніше і прийняти участь у якихось там заходах, які вам сподобаються. Тобто можна сказати, що майже цілий день буде в зоопарку якісь дійства відбуватися, саме пов'язане зі святом зустрічі птахів. Зі святом зустрічі птахів, так. І до нас приносять і шпаківні, будиночки принесли діти. Ми будемо розказувати про необхідність виготовлення штучних будиночків. Будемо їх розвішувати, буде екскурсія орнітологічна. Майстер-клас також буде пов'язаний з цією темою, так? Так, звичайно. У нас майстер-класи проводять і наші гості, наприклад, міська станція юних натуралістів, і наші майстри будуть робити мотанок у вигляді пташок. Тобто, ми вже згадували традиції. Якраз дізнаєтесь, які традиції були саме зустрічі весни у нас на Україні. Тобто ті, хто давно не були в зоопарку і вже думає, коли ж не можуть ніяк підібрати час, коли краще відвідати цей прекрасний заклад. Саме є одна гарна нагода, це у нас 30 березня о 12 годині розпочнеться грандіозне дійство, так? Всіх запрошуємо, так? Ну, до того ж, у нас зараз вже починають цвісти деякі рослини, які також можуть бути цікаві. Це і форзиція, це те, ну, підсніжники вже відцвісли, але зараз є фіалки, є крокуси, є лютики якісь також квітнуть. Можна прийти і подивитися на початок весни Миколаєві.